Добрий день. 16 липня вже два російські безпілотники типу «Шахет», які запустили окупанти, полетіли на території Республіки Білорусь. Один з них пролетів вже більше 300 кілометрів. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що дрон камікадзе типу «Шахет», який зайшов до Білорусі в 8:40 ранку курсом на Наравлю, вже напевно долетів до Могильова. На його перехоплення о 9:15 з аеродрому Барановичі було піднято винищувач Су-30 ВПС Республіки Білорусь, а з аеродрому Мачулищі о 9:10 вертоліт Мі-24. Варто зазначити, що це вже четвертий дрон камікадзе, який увійшов у повітряний простір Білорусі, починаючи з 11 липня. І, власне, другий тільки за 16 липня. Давайте разом з вами розглянемо цю ситуацію. З чим пов'язане різке загострення ситуації в повітряному просторі Республіки Білорусь? Я нагадаю, буквально два дні тому президент Республіки Білорусь Лукашенко заявив про те, що відводить від україно-білоруського кордону підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь і відповідно оперативно-тактичні комплекси «Полонез», які були до цього часу розгорнуті поблизу державного кордону. Це пояснюється деескалацією напруги на україно-білоруському кордоні. Я нагадаю, Російська Федерація руками Збройних сил Республіки Білорусь намагалася різко активізувати ситуацію в моменті її загострення на україно-білоруському кордоні. Мовиться про те, що протяжність україно-білоруського кордону складає приблизно 1000 кілометрів. Для порівняння, лінія бойового зіткнення на україно-російському фронті – це приблизно 1200 кілометрів. Відповідно, що на прикриття україно-білоруського кордону потрібна колосальна кількість особового складу Сил оборони України і важкої бронетехніки. Цілком логічно, що підрозділи, які здійснюють прикриття україно-білоруського кордону, мовиться про підрозділи Сил оборони України, могли би і мали би використовуватися на основних напрямках російського удару, а це Донецький напрямок. Натомість завдання російської сторони максимально розтягнути оперативні резерви Генштабу Збройних сил України і не дати їх задіяти на напрямках головного наступу. Російська Федерація використовує так звану тактику «тисячу порізів», одночасно нанесення ударів по декількох напрямках. В тому числі ескалація різкої напруги на україно-білоруському кордоні. Подивіться, що відбувається в цей час на Донецькому фронті. Це активізація боїв на турецькому напрямку, тактичні успіхи окупантів на Покровському напрямку, різка активізація ситуації на Куп'янському, бо це так само фактично в планах окупантів вихід фланг українського групування, яке зосереджено в Донецькій області, плюс Лиманський напрямок і, відповідно, Краматорський. І щоб не дати можливості Генштабу Збройних сил України задіяти оперативні резерви, Російська Федерація пішла на різку ескалацію. Інше питання – не врахували позицію КНР з приводу можливого загострення ситуації на україно-білоруському кордоні і можливості втягнення безпосередньо Збройних сил Республіки Білорусь у військове протистояння з Україною. А це не входить в плани Пекіну. Пекін вирішив, що Російська Федерація зазіхає на зони військово-політичного впливу КНР, а мовиться про Республіку Білорусь. Я нагадаю, КНР розглядає Республіку Білорусь як свій плацдарм у моменті подальшої економічної експансії, не тільки, до речі, економічної, але й відповідно і політичної, і військової на європейському континенті. Китайський бізнес вкладає гроші в білоруську економіку, відповідно, щоб гроші працювали, потрібна тиша.
А щоб Республіка Білорусь використовувалася як плацдарм, то відповідно жодної напруги на кордонах цієї країни не може бути і мови. Тому не випадково проведення спільного зняло з повістки дня можливість безпосереднього зіткнення чи то використання Республіки Білорусь Федерації не можуть. Після заяв президента Республіки Білорусь про те, що він виводить війська з зони можливого безпосереднього зіткнення силами оборони України на білоруському українському кордоні в Російській Федерації, почали лунати заяви і про зраду Лукашенка, і про те, що Республіка Білорусь чергово вдарила в спину своїм стратегічним партнерам, а йдеться про Російську Федерацію. Це поламало фактично плани Російської Федерації. Бо подивіться, паралельно з ескалацією напруги на Донецькому напрямку росіяни намагаються ескалувати напругу на Сумському напрямку, на Харківському напрямку, і не випадково, я ще раз підкреслю, різка ескалація напруги на україно-білоруському кордоні. І в цей момент відбуваються білорусько-китайські військові навчання, які вщент до нуля зводять плани Російської Федерації. Які ж дії Російської Федерації? Піти проти офіційного Пекіну не зовсім входить плани Російської Федерації, розуміючи про те, що погіршувати ситуацію з Китаєм – це стріляти собі в ногу. Відповідно, Російська Федерація і спецслужби розуміють, що треба спровокувати ситуацію на україно-білоруському кордоні. Саме в моменті можливої подальшої ескалації. А яким це чином зробити? Використання БПЛА. Наразі основна загроза, яка йде з території Республіки Білорусь, це використання збройними силами Російської Федерації інфраструктури Збройних сил Республіки Білорусь. В першу чергу трьох аеродромів на території цієї країни. І відповідно Російська Федерація дає зрозуміти, що удари шахедами по території України наносяться з території Республіки Білорусь. Ба більше того, створюється фактично ситуація, коли українська сторона має відреагувати на подібний характер дій, а саме пуски шахедів з території Республіки Білорусь. Не випадково вони входять в повітряний простір Республіки Білорусь. Це вже зараз росіяни намагаються поїхати, а відповідно розвідувальний безпілотник, який повернувся в місця постійної дислокації. Але основне, про що ми маємо говорити, про те, що я не виключаю можливості створення ситуації, коли по нафтопереробній інфраструктурі на території Республіки Білорусь Російська Федерація завдасть удари з використанням тих самих безпілотників, але під виглядом ударів з боку української сторони. Ви пам'ятаєте повідомлення білоруській пресі з приводу того, що системи ППО придушили український безпілотник? Як ви вважаєте, Російська Федерація не скористається цим приводом, щоб відповідно показати, що це саме українські безпілотники вразили, наприклад, нафтопереробний завод в Мозері? Або якщо українське ППО змушено буде відпрацювати по безпілотника в повітряному просторі Республіки Білорусь? Це відповідно приведе до різкої знову ескалації напруги і дзеркальних дій з боку Республіки Білорусь в моменті передислокації підрозділів ППО до кордону і особового складу Збройних сил Республіки Білорусь. Оце і є в основі цієї російської провокації. Спробувати максимально створити зону напруги, не дати можливості силам оборони України використовувати підрозділи, а саме оперативні резерви, на інших ділянках фронту. І головне, про що варто говорити,
Це про можливі сценарії провокації російських спецслужб. А я ще раз нагадую, це можливість нанесення ударів безпілотниками по нафтопереробних підприємствах на території Республіки Білорусь. Наразі Російська Федерація змушена закуповувати нафтопродукти, а саме бензин і дизельне паливо, у Білорусі. І це прекрасно розуміє уряд Лукашенка, що ця ситуація грає на користь білоруської сторони, дозволяє їм заробляти гроші. Натомість робить систему нафтопереробних заводів на території Республіки Білорусь досить серйозною ціллю для можливих провокацій. Таким чином Російська Федерація буде вирішувати для себе декілька питань одночасно. Можливо, втягування Республіки Білорусь безпосередньо в війну з Україною і відповідно звинувачення української сторони в моменті нанесення удару по нафтопереробних заводах на території Республіки Білорусь. Російська Федерація не полишає спроб повернути Республіку Білорусь в зону свого військово-політичного впливу і відповідно не залишає спроб ескалації напруги на білорусько-українському кордоні і використання території цієї країни як плацдарму для можливого вторгнення в Україну. Чому раз по разу і вкидається теза про можливість повторного вторгнення з території Республіки Білорусь і відповідно називаються навіть напрямки наступу російських окупантів Київ та інші українські міста. Себто в українське суспільство, український інформпростір, російські спецслужби раз по разу просувають наратив щодо можливості повторення подій лютого 22-го року. Підсумовуючи, хотів би зауважити, що остання різка активізація російських спецслужб в моменті використання БПЛА, а саме йдеться про ударні безпілотники «Шахет», які заходять в повітряний простір Республіки Білорусь, це намагання російської сторони піти на ескалацію напруги на цьому напрямку можливого російсько-українського фронту. У наступній передачі ми розглянемо з вами сценарій можливої ескалації військової напруги безпосередньо з території Республіки Білорусь. На сьогодні все. Тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.